Необхідно добудувати недобудови і надати квартири вимушеним переселенцям. Радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан заявила в інтерв'ю на LBUA, що наразі необхідно забезпечити нормальні умови для проживання людей, які взимку навесні переїхали в західні і центральні регіони з тимчасово окупованих територій або з міст, де ведуться активні бойові дії. Оксана Продан зазначила, українці, які стали внутрішньо переміщеними особами, переїжджали в абсолютно непристосовані для цього умови, тому вони не можуть жити там тривалий час.